Днями стало відомо, що уряд зовсім відмовився регулювати ціни на соціально значущі продукти. Тобто пілотний проєкт став остаточним. Сумчани у розпачі очікують, що високі ціни ще більше поповзуть вгору. І у таких умовах виживати буде ще складніше. Експерти ж заспокоюють. На чиєму боці правда, розбиралась Марія Бульдович. З 1 липня держава остаточно перестане контролювати ціни на ряд харчових продуктів. Під цей перелік потрапили хліб, макарони і крупи, різні види м'яса, молочні продукти, масло, олії та яйця. Таке рішення днями було прийнято Кабміном. Нагадаємо, спершу подібна постанова була як експеримент. З 1 жовтня минулого року уряд запустив пілотний проект щодо відміни регулювання цін. За даними служби статистики, з того часу ціни майже на усі харчові продукти збільшились на десятки відсотків. А домашній сир взагалі здорожчав вдвічі. Сумчани вже почали бити на сполох. Вже навіть продавці кажуть про збільшення цін. Продавець так і сказала, що готуйтесь, що це останній такий от момент, коли ще приємлімі суми на м'ясо, на взагалі на продукти. Пенсії не додають, зарплату не додають, магазини, пенсіони, люди вже плохо живуть, себе чувствують, у мене сусіди навіть шатаються із голоду, докну тисячу отримують у місяць за квартиру заплатити, і все. Що хочете робити? Скільки ціну скажуть, скільки платити треба. А як регулювало государство, воно ж більше імення було, краще ж. А як регулювання не буде, то взагалі нам не виживати пенсіонерам. Я думаю, підвищиться. І що буде далі? Наші зубожіння народу. Експерти пояснюють, держава не може регулювати ціни на продукти у ринковій економіці. Тож це рішення – факт, який потрібно було лише прийняти. Стрибок, можливо, і буде, але лише на загальних ринкових підставах, як наслідок збільшення собівартості продукції або збільшення її вартості, якщо це імпортний товар. Експерти зауважують, варто не забувати про конкуренцію, адже чим вона вище у певному товарному ринку, тим буде нижчою ціна. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини СТС.